навчають деякі особи, які більш детально, ну, але не тільки ентомофаги, а також і способи, безумовно, їх використання, саме способи біологічного призначення, тобто інтродукція, акліматизація, сезонна колонізація, внутрішнє реальне переселення, народження метод, а суть їх, приклади використання успішні, ну, а також методи збереження і підвищення ефективності природних популяцій ентомофагів. Ну, в лабораторії біологічного захисту рослин, яка у нас є, можна більш детально уже подивитися